сподіваюся, ви в доброму гуморі, про приємне і не дуже, про важливе і актуальне вже за мить. Вітаю. Новини на телеканалі НТА. Присягнули, а потім розбили автомобіль. Розпочала роботу львівська поліція. Знову незаконні цигарки. Цього разу прикордонники зупинили контрабанду у Яворівському районі. Журналістка НТА новин стрибнула з 9-го поверху. Львівські поліцейські продовжили традицію київських колег та вже розбили автомобіль. До слова, Львів став другим містом в країні, де з'явилися нові правоохоронці. За порядком на вулиці стежить майже 400 патрульних поліцейських. Як у місті представляли та приймали нових правоохоронців – далі у сюжеті. Прийшла, аби побачити на власні очі нову поліцію не одна сотня львів'ян. Поки патрулі готуються до присяги, містяни роздивляються майбутніх поліцейських. Може, не будуть брати хабарів ще, ну, спочатку хоча б. Ми бачили сьогодні, тут такі гарні хлопці стояли, дівчата, ми надіємося, що це лице зараз нашої країни, ми на них надіємося, зміни починаються з них. Та не лише львів'яни хотіли побачити нову поліцію, а навіть гості з Києва, які вже знають, що таке нові правоохоронці. У нас в Києві це взагалі таке, ну, відчуття, що ти захищений, вони, ну, дуже добре, повірте. Вони досить оперативно реагують на всі виклики, особисто знаємо, тому що викликали їх, і дійсно оперативно, і дійсно професійно вони спілкуються з людьми і дуже толерантно. Чисто присягаю. Що буду вірно служити українському народові. Дотримуватися Конституції та законів України. Служити людям львівським поліцейським доведеться під командуванням патруля з досвідом у столичній поліції. Та кілька днів тому Юрія Зозулю у Львові зустріли не дуже гостинно. З його автомобіля зловмисники поцупили особисті речі та комп'ютерну техніку. Та й журналістами в перший свій робочий день начальник спілкуватися не особливо хотів. Це була остання крадіжка у Львові. Так, ми над цим будемо всі працювати. То наразі ми будемо вивчати місто, ми будемо будувати по ходу того, що і як нам краще робити. Тому що наші методи трохи відрізняються від попередньої правоохоронної системи. Ми вивчаємо, але зрозуміло, що під час цього вивчення ми також працюватимемо надзвичайно наполегливо і намагатимемо скорочувати кількість злочинів в місті. Серед патрульних поліцейських майже 20% представниць прекрасної статі. Юлія в минулому була міліціонером, тепер уже поліцейський. Дівчина запевняє, головне для неї не підвести простих львів'ян та виправдати їхню довіру. Таких, як Юлія, які міліцію проміняли на поліцію, трохи менше 10%. Ви знаєте, форма дуже підійшла, дуже чудова. Ну, от буквально там по міліметру тільки вшивали, ну, нема, проблем не було, чесно кажучи, з формою. Ми так зраділи, коли нам її принесли, ми просто як малі діти. Головне не форма, головне зміни та нова якість роботи майбутніх поліцейських, переконує як прем'єр-міністр, так і міністр внутрішніх справ. А серед львівських поліцейських є і невістка покійного генерала Кульчицького. 28 травня минулого року загинув Сергій Петрович Кульчицький, львов'янин, генерал, якому аплодували солдати. І сьогодні я радий, для мене несподіванка і честь, що сьогодні серед вас, поліцейських, прийнявших присягу народу України, Ірина Кульчицька. Уже в перший робочий день поліцейські встигли відзначитись курйозним випадком. Вони потрапили у дорожньо-транспортну пригоду та пошкодили патрульний автомобіль. Про останню крадіжку у Львові керівник нової поліції, звісно, трішки погорячкував. Наче навздогін, його словами, у вівторок на вулиці Чорновола невідомі викрали автомобіль BMW 316 чорного кольору. Нова поліція намагається відновити довіру мешканців до правоохоронних органів. Які перші результати цієї структури та які прецеденти трапилися у перші дні патрулювання, нам розповів керівник варти-1 Ігор Зінкевич. В будь-якому випадку ми побачили позитив від населення. Тобто ми оцінюємо кваліфікацію роботи, але так як ми дали певний час довіри, розуміємо, що втираються ситуацією, то ми будемо, напевно, більше судити по тому, як говорять про них місцевість, тобто як львів'яни про це говорять. Є величезні позитиви того, що бачать поліцію, є багато позитивів, що спілкується поліція з людьми.
завжди питаються, чи потрібна допомога, чи є якісь такі зауваження, чи конструктив. Швидкість, тобто безпосередньо з поліцією з'явилася нова програма, яка працює в штабі міського управління 102, де безпосередньо все передається по планшетах. Тобто ця загальна інформація, окрім виклику, окрім ситуації, яка є, вона ще дублюється на планшетах інформаційно, де працівник поліції має ознайомитись можливість під час поїздки до пригоди. В тому числі ми маємо GPS-установку, яку ми знаємо, де поліція є, і можливість підтягнення додаткової поліції, якщо буде якийсь резонансна подія, де треба підтримку. Тобто зараз, на даний момент, за два дні, ми побачили дуже багато позитивного від населення. Тобто населення задовільняє, населення хотіло зміни в іменно структури такої, як міліції. І з появою поліції вони вже бачать певний позитив, є до кого звернутися, є з ким поспілкуватися. По-професійному, ну, ми не будемо ще сварити, тому що два місяці – це дуже маленький час для того, щоб навчити. І так, як ми говоримо, тільки дорога, тільки прецеденти, тільки робота, та, що відбувається уже безпосередньо в місті, надасть їм цю можливість професійно виконувати свої обов'язки. Узагальнено вони підготовлені. Єдине, що від мене особисто, це тільки трошки більше впевненості, тому що є оця от річ, ще невпевненість. Коли йде робота з простими громадянами, супер виконують. Ну, коли вже йде якийсь певний людина, там 130-та, п'яний водій, чи хам, чи ті, які порушують тишу, там вони, в принципі, ще не дуже відлагоджені. Тобто це наша позиція, яку ми побачили. З юридичної точки зору, ну, в принципі, навчилися молодці, мають підтримку, їм допомагають. Хтось з них, принаймні, якщо хтось їх щось неправильно сказав, є допомога, тобто вони згуртовані. По керівництву все ж таки добуватися їм тих всіх спецзасобів, все ж таки добуватися, щоб вони були повністю забезпечені, і ситуація по патрулюванню. Патрулювання відбувається цілий час, тобто це немає стоянки в одному місці, вони їздять, вони виконують. Можливо, є оцей момент притирки, момент, коли вони все ж таки повністю почнуть виконувати свою функцію, і цей довіра, щоб повністю вони війшли, ми трошечки спокійніше ставимося. Але ми все рівно будемо на чіткому контролі. Ми після першого дня виходу поліції дали чіткі речі, чим задоволена громадськість, чим не задоволена. Ті поблажки, які їм надано, навіть громадськістю, тому що громада розуміє, що є час, вони мусять це зробити. Ми надіємося, що вони це приймуть правильно, не зазнаються, і все ж таки перша оця річ, коли вони йшли в поліцію з тим, щоб щось змінити, лишиться в них, і вони це постараються зробити. Затримали на гарячому. У Львівській області прикордонники та правоохоронці приземлили мотопараплан з контрабандою. Зловмисники намагалися нелегально перевезти сигарети за кордон. Впіймали порушників закону у селі Віжумля Яворівського району. Прикордонники разом з правоохоронцями затримали двох зловмисників, які намагалися переправити контрабандні тютюнові вироби. Зробити це хотіли за допомогою мотопароплану, який знайшли в машині зловмисників. І на місці події було затримано двох громадян України, жителів Львова та Львівської області. Також два транспортні засоби. В причепі одного з них було знайдено літальний апарат типу параплан, ймовірно, яким було здійснено нічне порушення державного кордону з України в Польщу з зворотнього напрямку. Правоохоронці розшукують контрабандистів вже давно, оскільки є дані про те, що вони вже не вперше перетинають кордон на малих літальних апаратах з метою контрабандних сигарет. За словами прикордонної служби, орієнтовно зловмисники перевозили до 10 ящиків цигарок. Конкретно цих громадян ми шукали вже близько більше місяця і за допомогою проведених оперативних заходів затримали безпосередньо тут. Порушники, ймовірно, що через низку заходів, які проводяться на кордоні, вже видумують нові способи переміщення контрабандних товарів та заборонених предметів та речей через державний кордон, в цьому випадку повітряним простором з використанням малих літальних апаратів. Громадянам загрожує штраф близько 17 тисяч гривень або позбавлення волі терміном на 5 років. Вишиванковий флешмоб. На День Незалежності Сихів одягнувся у національний стрій. Жителі району із великими синьо-жовтим прапором у руках колоною вирушили вулицями міста. Етнічний одяг ще більше об'єднав та підняв дух львів'ян. Понад 3 тисячі сихівчан сформували колону. Відтак влаштували справжній парад вишиванок. Під музику та з національною символікою вирушили вулицями міста. Thank you.
На парад вишиванок прийшли як люди похилого віку, так і молодь з дітлахами. Кожен демонструє свій національний стрій, і у кожного він має свою історію. Я думаю, що в Україні, в кожному регіоні є абсолютно унікальні вишиванки. І кожна оригінальна і унікальна по-своєму, яка відображає особливості того чи іншого регіону. Мій стрій є з Покуття, з Франківського району, з Франківської області, Городенківського району. Маленький Святославчик із дідусем теж прийшов на парад, одягнув сімейну реліквію – мамин вишитий кептарик. Він особливий, тобто моя жінка носила, а зараз носить він, от, внук. Воно вже має принаймні дето, вам скажу, дето може жінці 48, принаймні 35 років, вона це тут вже як сімейна реліквія. Такий масовий парад на Сихові вперше, кажуть організатори. Планують таке дійство організовувати щорічно, аби це увійшло у добру традицію. Організовували для того, щоб відсвяткувати гідно 24-ту річницю незалежності України, так само дозволити людям вийти в одностроях, вишиванках, підтвердити їхній колорит і нашу рідну ідентичність. На завершення люди запустили у небо синьо-жовті ліхтарі. Мар'яна Оленська, Андрій Турянський, НТА Новини. Веселі забави. Біля озера на вулиці Симоненка на День Незалежності відбувалися концерти та інші святкові заходи. Не забули львів'яни і вшанувати пам'ять героїв. У День Незалежності України люди співали пісні, танцювали народні українські танці та забавлялися в національних традиціях. Найбільше українське свято – День Незалежності України. Люди почуваються по-справжньому святково. Молоді і старші у вишиванках. На серці і радість, і надії на краще майбутнє. Мешканці Франківського району традиційно відзначаються свято на площі біля озера на вулиці Симоненка. Тут вони й нещодавно посадили молоді дерева разом із депутатом міської ради Андріаном Гутником. Молоді дерева символічно прикрасили в День Незалежності жовто-синіми стрічками. У свято схожі стрічки майоріли і на грудях, як малих, так і дорослих. В першу чергу хотілося б привітати і мешканців мікрорайону, де ми сьогодні знаходимося, проводимо це свято, відмічаємо його, а привітати всіх львів'ян з 24-ю річницею Дня Незалежності. Приємно, що з кожним роком і не тільки львів'яни, українці більше усвідомлюють, що таке рідна держава, що таке рідна мова, що таке всі розуміють тепер, що таке суверенітет і незалежність, цілісність нашої держави. Важливість цього дня вже усвідомлюють діти, вони теж усіх вітають. Всіх львів'ян з Днем Незалежності України! На святкуванні дітлахи забавлялися як могли, кому припав до душі боді-арт, а кому виготовлення патріотичних пряників. У нас зараз проходить майстер-клас з розпису пряників, прапорців українських. Ми повністю робимо глазур і розмальовуємо пряники. Я роблю пряника, розмальовую його в синьо-жовтий прапор, прапор України. Інші ж діти вирішили спробувати на собі боді-арт, звісно ж, у патріотичному стилі. Найбільше просять тризу, там або сердечко, жовто-сині якогось кольору, або квіти також просять, найчастіше жовто-сині. Ну, або теж якісь там квіти національні, там, ну, там калину, маки, щось таке. Навіть найменшим гостям свята атмосфера сподобалась. Молода мама Марія Босак цього року прийшла на концерт не сама. Каже, тепер щороку буде брати свою донечку на це вже традиційне свято. І переконана, про цей день повинні знати як дорослі, так і діти. Я думаю, такі дні потрібно пам'ятати, особливо зараз, коли в Україні війна. І не забувати, що Україна незалежна, і ми повинні за цю незалежність боротися. Як було тоді, коли проголосили незалежність нашої країни, добре пам'ятає пан Володимир. У цей день у нього подвійне свято. Для мене це особливий день. Сьогодні день мого правнучка, день народження. Йому рік сьогодні якраз. Зрозумієте, яке це щастя? А то, що ми дожились, ну я скажу таке, молоде покоління, воно буде раніше, пізніше знало. А старші добре пам'ятають, чекали цього дня. Що ми тепер незалежні, ми державу маємо. Хоча з бідою вона йде, тяжко йде, але вона моя, наша, рідна. Марта Іванова, Іван Мазуренко, НТА Новини.
Не самогубці, а любителі екстриму. У Львові набуває популярності роупджампінг, стрибки з багатоповерхівок. Завдяки спеціальному спорядженню та мотузкам, які витримують до 3 тонн, такий відпочинок не є небезпечним для відчайдухів. У місті Лева незвичні розваги. Не так давно, проте від охочих підкорити 30-метрову висоту немає відбою. Стрибнули з 9-го поверху і наші журналісти. Ще декілька років тому ця багатоповерхівка не привертала жодної уваги. Тепер це одне з найпопулярніших місць для роупджампінгу. Підкорити її вирішили і ми. Подолати 33-метрову висоту, окрім знімальної групи НТА «Новини», прийшло чимало екстремалів. За порцію адреналіну тут зазвичай черги дівчат. Та стрибати можуть не всі, є низка вимог. Бути тверезими не в алкогольному, не в наркотичному сп'янінні, не бути післяопераційному стані. І там деякі ще є перелік хворіб, серцево-судинні захворювання, дихальні, нервова система. Завадити польоту може і вік. Без дозволу батьків неповнолітні хіба що спостерігають за стрибками інших. А якщо ви є неповнолітні, тобто вам менше 16 років, обов'язково, щоб на стрибках був присутній хтось з ваших батьків, оскільки ця особа не несе ще відповідальності за себе саму. А якщо вам 16-18 років, вам потрібно обов'язково мати письмовий дозвіл від батьків. І з кожним екстремалом на місці підписують контракт, у якому вказані його дані, права та обов'язки. Потрібно мати документ, що засвідчує особу, та гроші для оплати стрибка. Якщо ви приїжджаєте на місце, стрибок коштуватиме 200 гривень, оскільки ви не проходили попередню реєстрацію і не здійснювали передоплату. Якщо ви повністю реєструєтесь, носите свої дані та робите передоплату, ваш стрибок коштуватиме 190 гривень. Папери підписали, тепер можна і спорядження одягати. Аби стрибок був максимально безпечним, відчайдухи вдягають 2 системи захисту – основну, до якої кріплять трос, та нижню – для страхівки. На голові має бути каска. Стрибати у будь-чому теж не варто. Більше вимоги по одягу – це до хлопців, бо перетискає хазяйство, і тому треба одягати або спортивний одяг бажано, або якийсь еластичний, який може тягнутися, бо джинс він не тягнеться, може, ну, тут здавлює переважно. А дівчат? Дівчат, в принципі, не важливо, який одяг. Головне, що він був не білий, бо ну, повимазується. Щоб політ не мав летальних наслідків, проходимо інструктаж. Перше, то під час падіння за цю мотузку руками не ловимося за поводом, ззаді вже прикріплюємо, туди руки пхати не потрібно. І друге правило – не стрибати головою вниз. Ви або робите крок вперед солдатиком вертикально, падаєте, або от є горизонт, ви стрибуєте на горизонт вперед і трішки вгору. Спорядження перевірили, інструктаж пройшли, а тепер полетіли? Давайте руку, отак от ставайте, добре стоїте, дивіться на горизонт, мою руку відпустити, я вам дам відлік і стрибаємо. 3, 2, 1, стрибок. Після секундного польоту відчайдухам важко втримати емоції. Мене штовхнули, я не змогла. Ой, класні, це дуже кайфово. Чесно, задала всіх своїх родичів за весь цей час. Ну, мені дуже сподобалось, серце таке тягке, але з приємними відчуттями. Любителів гострих відчуттів з кожним разом все більше. І хоч роупджампінг з'явився у Львові лише 2 роки тому, вже став не просто розвагою, а справжнім спортом. Ірина Саєвич, Іван Мазуренко, НТА «Новини». 25 серпня наші предки до християнські часи відзначали свято вогню або весілля свічки. Цього дня вперше запалювали свічки, вогнища і печі. Свічки запалювали перше, бо у цей час сонце вже заходило рано, а піч розпалювали, бо на вулиці вже ставало холодно. Вертепний обряд свята свічки відбувався як традиційне весілля з батьком, матір'ю, дружками, боярами, сватами і свахами. Свято тривало до півночі, так вшановували свічку і загалом обрядовий вогонь. Ви дивились новини на телеканалі НТА. Завтра знову побачимося. Наші журналісти працюватимуть для вас. Втім, ще не перемикайте. Після рубрики «Політика» наш Андрій Сиротяк розкаже про спорт. Не прощаємось. До зустрічі.
Лідер радикальної партії Олег Ляшко разом з депутатами своєї фракції Дмитром Ліньком, Оленою Кошелєвою, Сергієм Скуратовським, Ігорем Мосійчуком, Андрієм Лозовим відзначив День Незалежності у прифронтовій зоні. У місті Бахмут на Донеччині депутати-радикали привітали наших героїв з 30-ї окремої механізованої бригади ЗСУ, добровольчого батальйону «Свята Марія», а також відвідали одну з секретних військових частин. На переконання радикалів, ті, хто сьогодні зі зброєю в руках боронять соборність і незалежність України, у майбутньому мають нею керувати. Рекомендації на кращих своїх бійців, героїв і так далі, ті, що вже відслужили, давайте ми її будемо висувати в обласні ради депутатами, давайте. У міські ради, в районні ради. Як після війни, після 45-го року прийшли і ті, хто захищав країну, потім керували нею, от ми так само повинні робити зараз. Вони захищали країну, вони першими мають право керувати цією країною. Олег Ляшко висловив сподівання, що 25-ту річницю незалежності українці зустрічатимуть зі звільненим Кримом і Донбасом. Щиро вітаю із Днем Незалежності України. Давайте зробимо все, щоб 25-ту річницю незалежності ми з вами зустрічали у звільненому Донецьку, у звільненому Луганську, у звільненому Сімферополі і Севастополі. Нагадаємо, радикали другий рік поспіль відзначають головне свято держави на передовій. Вітаю до вашої уваги спорт, як він є, з Андрієм Сиротяком. Биті з двох боків львівські Карпати та їх вболівальники із Кіровограда з кубкового матчу проти тамтешньої зірки повернулися з ранами на душі і на тілі. Команда програла у серії післяматчевих пенальті, а фанатів духопалила тамтешня міліція, махаючи без розбору кийками та ще й застосувала сльозогінний газ. Інциденту можна було б уникнути, якби правоохоронців не свербіли руки. Спочатку виникла словесна перепалка між кількома ультрас обох команд. І відразу, немов шуліки, налетіли хлопці в касках. Звалили львівських уболівальників і відірвалися на їхніх печінках. І почалося. У відповіді з сектору полетіли пластикові сидіння, петарди та фаєри. З бігової доріжки стюарди поливали уболівальників водою. З іншого ж боку, міліція застосувала не тільки гумові кийки, а й сльозогінний газ. Тим часом лічені години залишаються до останнього кроку донецького «Шахтаря» у груповий етап Ліги чемпіонів. Львів знову в очікуванні великої битви. Не зі здійнятими вгору лапками приїхали і австрійці. Підтримати «Рапід» прибули 1000 віденських уболівальників. Не попектися вдалим жеребом, отримавши в суперники у раунді плей-офф віденський «Рапід», багато хто в задоволенні потирав руки. Але ще треба нахилитися, аби з криниці води напитися. Отношення достаточно такое уважительное и сконцентрированное. Это первое, что должно быть, понимаете? Потому что без этого играть с каким-либо соперником на этом этапе нет вообще смысла. Зелено-білі австрійці на пробу виявилися боєздатними хлопцями. У першій зустрічі гірники на виїзді здобули мінімальну перемогу 1-0. Тож у Львові «Шахтарю», який ще не пропустив жодного м'яча у цьогорічному розіграші Ліги чемпіонів, гоп казати зарано. Грають дві команди, і кожна з них хоче перемогти. Різниця між цими матчами в тому, що Фенербахче в другій зустрічі міг спокійно чекати нашої помилки і намагатися нею скористатися. Думаю, «Рапіду» від перших хвилин потрібно буде йти вперед і відіграватися. Віденцям іншого виходу й не залишається. Їх наставник пообіцяв створити кротам якомога більше проблем. Із «Шахтарем» дуже складно грати, боротися за м'яч, але головне те, де і коли ми ним заволодіємо. Важливо контролювати моменти, коли донечани переходять від оборони до нападу. У нашого суперника надлишок дуже сильних і швидких футболістів, які в цілому складають дуже зіграну команду, але ми будемо боротися. Те, що гості заб'ють, не сумнівається ані грама капітан зелено-білих. Ми чудово знаємо, наскільки «Шахтар» сильний у нападі. Ця лінія в команді вибудована дуже розумно. Налагоджений хороший контроль м'яча. Що ж нам залишається? Створювати свої гольові ситуації. І я впевнений, що ми цим шансом скористаємось. Продовжити забивати в Лізі чемпіонів пасувало би й Олександру Гладкому, який у передень матчу відсвяткував 28-й день народження. Але не кидав бравурними словами, як пес хвостом. Я не помню, хоча б один матч на день рождения, не могло б його покупати. «Шахтар» у Львові знову матиме палку підтримку майже заповненого стадіону. Привезли гучну Трусиду і австрійці, яких прибуло близько тисячі. Тож батл буде й на трибунах. Андрій Сиротяк, НТА, спорт як він є. Це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас завтра.
На завтра, 26 серпня, синоптики прогнозують мінливу хмарність. Місцями пройдуть короткочасні дощі та грози. Вітер північно-західний – 7-12 метрів за секунду. Вночі температура з позначкою «плюс» становитиме 11-16 градусів. День – 22-27 градусів тепла.